Мешканці села Збитин, що на Дубенщині, обурюються станом дороги. Кажуть, маршрутки відмовляються їздити в їхню сторону, адже водіям шкода свій транспортний засіб. Дуже ями, їздять маршрутки, розбиваються, розкидаються на ходу, як то кажуть, колеса відлітають. Її вже там при Цару Гороху хтось ремонтував, як то кажуть. Ну, нема доїзду, навіть той розвалюється автобус новенький, який виділили для дітей. Село Збитин входить до складу Гірницької сільради. Крім нього, там ще 4 села. Всі умови – школа, садочок, лікарня – знаходяться у селі Здовбиця Дубенського району. До нього людям їхати всього 7 кілометрів. Втім, їм доводиться витрачати на це годину свого часу. І от як зимою сніг, якщо гарна погода і сніг встелить, так зробить як асфальт, то з півгодини їде. А так годину з чимось, годину 20 хвилин. У самому селі Збитин живе понад 160 людей. Серед них багато і дітей, які ходять у початкові класи. Втім, батьки говорять, коли через дороги ламається автобус, малечі ніяк добратися до школи. От зараз десь автобуса забрали, діти скільки їм? 4 дня вже діти в школу не ходять, бо сидять вдома, бо нема чим добратися. Втім, не все так погано, запевняють у сільській раді. Говорять, що дорога невдовзі буде відремонтована. Зверталися з листом в Дубенську райдержадміністрацію, відділ ЖКГ, про ремонт дороги. Робили фотографії з подальшим зверненням Дубенської райдержадміністрації в облдержадміністрацію. І включена дорога в ремонт, перспективний план на 2019-2021 роки. Балансоутримувач дороги Здовбиця-Клинці – Рівненська ОДА. Начальник профільного управління говорить, що наразі перспективи на капітальний ремонт дороги Здовбиця-Клинці немає. Цього в переліку у нас немає дороги. На цей рік у нас немає ні проєкту, ніхто не замовляв. В тому переліку, який був затверджений у нас 15 травня на бюджетному комітеті Верховної Ради, даної дороги немає в переліку. Разом з тим каже, що надія на ремонт в наступному році є, бо ж з 2019 року експлуатацію доріг місцевого значення не буде проводити облавтодор і служба автомобільних доріг. Було проведено 16 тендерів, ми зараз підписуємо угоди, вже є визначені там переможці до 27 травня. Можливо, при об'їзді і складанні дефектних актів по даній дорозі, можливо, ми в рамках експлуатаційного утримання, тобто поточного ремонту, зможемо провести проїзну частину до відповідних норм. Тобто селянам слід дочекатися, коли влада все-таки проїдеться по дорозі, аби на власні очі впевнитись, що вона все-таки потребує ремонту. Лілія Налапка та Володимир Захаров. Новини Рівного.